Добрий день, звати мене Валентина, мені 64 роки, я з міста Білої церкви. Починалося це з того, що спочатку в мене почалися болі у суглобах. Я зверталася до себе в Білої церкві до лікаря. Діагноз поставили ревматоїдний артрит, але у мене почали ламатися кості. Я переламала руку. А потім після цього я просто йшла по дорозі. У мене переламалася нога, кістка на нозі переламалася. Лікарі в Білій церкві не могли навіть зрозуміти, як це вийшло. І спочатку навіть не було видно перелому, а потім, вже коли зробила МРТ, показало, ще перелом. Значить, вони мені сказали якісь проблеми з кістками. І мені порекомендували звернутися в інститут гарантології. Я вранці пішла за молоком. Взявши молоко, я вже поверталася додому, і я відчула біль унизу в нозі. Я прийшла до будинку, сіла на лавиці і чую, що біль є, таке наче як пече. Прийшла додому, син говорить, напевно, давай будемо їхати у травмпункт. Ми поїхали. Нам сказали, що нічого немає, просто наложити тугу пов'язку. І так я ходила. Якщо це в мене перелом був у суботу, я ходила аж до понеділка, слідуючого. А потім вже я почала плакати і просити, щоб що ж робили, що біль не перестає. Значить, і мені зробили МРТ. І на МРТ виявили, що в мене вже перелом обох. Кісток, велика берцова і мала берцова були переломи. Я була практично 4 місяці в гіпсу. А врешті-решт, я коли вже зняла гіпс, коли вже змогла ходити, я вже була на лікуванні у інституті гарантології параметрої no Я приїхала сюди, розповіла все це Наталі Вікторівні, і вона мені запропонувала зробити дексометрію. І вже на дексометрії було виявлено, що в мене остеопороз кісток, і потім вже ми почали паралельно з ремотруйним артритом лікувати остеопороз. Зараз я відчуваю себе набагато впевненіше, тому що кожен рік я роблю дексометрію, і в мене показує, що в мене йде на покращення. Я приймаю препарати починаючи з жовтня місяця по квітень, а з квітня-по вересень я постійно стараюся кожен день бути на сонці. Я хочу побажати всім те, щоб вони своєчасно до цього зверталися і зверталися не до одного лікаря. Тому що, коли я звернулася в білий церкві, мені ці діагнози ніхто не ставив. Мені прийшлося приїхати сюди, і Наталя Вікторовна зразу мені сказала, що потрібно здати на вітамін Д. У мене був зовсім низький вітамін Д, а це означало те, що в мене вже кістки почали розрушуватися. при нормі вітаміну Д від трьох. До п'яти в мене був 1,2. Якби не вони, то я вже можливо б сиділа в інвалідному кріслі.